яких Україна – єдина держава, не член ЄС, в якій на державному рівні відзначається День Європи. Сьогодні під будівлею Київської обласної державної адміністрації зібралося чимало людей з нагоди свята, зокрема представники КОДАМ. Очільник Київщини встиг навідатися й до Фастова. А що саме там було? Дивіться в сюжеті. Україна – це єдина країна, яка святкує День Європи, хоч до складу Європейського Союзу не входить. Основна ідея свята – незалежно від своєї національності і громадянства відчути себе вільним у європейському домі. Кожен з нас хоче жити в комфорті, мати змогу вільно подорожувати та навчатись, знаючи, що в державі діють однакові для всіх закони. Інтегруючись до внутрішнього ринку Європейського Союзу та синхронізуючи своє законодавство з європейським, ми вже поступово стаємо частиною Євросоюзу. Це свято миру і єдності в Європі. Ми хочемо бути європейцями, ми вже є європейцями. Урочистий захід пройшов на площі перед будівлею Київської обласної державної адміністрації. Найталановитішим спортсменам Київщини надано можливість винести прапори України та Європейського Союзу, які було піднято біля КОДА. Заспівали, потанцювали, зробили фото та й поїхали на Київщину. Очільник Київщини Василь Володін приїхав до Фастова на урочисте відкриття центру надання адміністративних послуг. Чиновник запевняє, це чи не найкращий ЦНАП на Київщині. Центр може надавати 248 послуг, а доступ до них дійсно має кожен, адже центр повністю оснащено з боку інклюзії. Є шрифт Брайля, встановлено пантуси. Найбільше на себе взяла якби частину місцева влада, більше 3 мільйонів гривень. Була субвенція з державного бюджету, трошки більше мільйона. Це був капітальний ремонт. Проект Європейського Союзу «Юліт» забезпечив матеріально-технічне забезпечення, це комп'ютери, це обладнання всередині, це забезпечення електронною чергою. І головне – навчання персоналу. І ще дуже добре, що у нас цей процес відбувається разом з європейськими партнерами. І це дуже приємно, що у нас ми відкриваємо цей СНАП в День Європи. Це так само ще один крок попереду до Європи. Програма «Юліт з Європою» надає можливість покращити якість надання адміністративних послуг для населення, що 100% спрямовано на розвиток територіальних громад. Основна наша мета – це те, щоб якість послуг у центрах надання адміністративних послуг перевищувала очікування кожного мешканця. На відкритті були присутні іноземні партнери, представники делегації ЄС в Україні та представники посольства Швеції в Україні. Реформа децентралізації швидко розвиває тут в Україні. І саме надання децентралізованих послуг – це той аспект, який надзвичайно успішний. Те, що громадяни можуть отримувати послуги високої якості зовсім поруч з їхніми домівками – це надзвичайно важлива характеристика якості життя у вашій громаді. Дорослих потішили ЦНАПом та й до дітей завітали. В українсько-польському центрі Святого Мартіна особливі дітки. Вони мають змогу тут навчатись, спілкуватись з однолітками та отримувати кваліфікаційну допомогу. Делегація на честь Дня Європи також завітала до костелу Воздвиження Святого Хреста. Сьогодні там влаштували справжній концерт. Україна до Європи збирається зі своїми скарбами. Серед них підприємство «Юнівест Маркетинг» – один з лідерів у видавничій та поліграфічній галузях в Україні. Більша частина пакування різноманітної продукції, що ми бачимо з вами на полицях магазинів, виробляється тут. Ну, я думаю, що на сьогоднішній момент, якщо взяти по стаканам одноразово, на сьогоднішній момент, наверное, ми производимо десь около 50-60%. Что касается остальной продукции, наверное, процентов 20-25. Что касается производства именно картонной упаковки для сегмента фастфуда, наверное, мы являемся самым крупным в Украине. Наостанок у рамках візиту на Київщину відвідали земельну ділянку індустріального парку «Fast Industry». Його вважають одним з найперспективніших майданчиків для залучення інвестицій, зокрема у фармацевтиці, електрониці, IT-сфері. Тож Україні дійсно є з чим вступати в Європейський Союз. І радує це те, що ми туди йдемо. Ми реально туди йдемо, ми не крок за кроком, а ми просуваємося вперед. Аліна Гирюш та Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».